Добрий вечір, з нами дієві особи. Програма, яку ми говоримо, як і Африканський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатні він створити умови для ефективної діяльності міст і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі гуманітарного сектору Івано-Франківська, освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту. Як перспективи цих галузей прописані у відповідних цільових програмах на поточний рік? Про це ми сьогодні будемо говорити з головною дієвою особою нашого телевізійного циклу, заступником міського голови Михайлом Вересом. Добрий вечір, пане Михайле. Вітаю вас в нашій телестудії. За вікном пишним цвітом буяє травень. Ну, це означає, що наступає відповідальна пора взагалі-то для загального міських шкіл. У їхніх коридорах вже зараз відчувається якась така особлива атмосфера. Наближається завершення навчального року. Чи не так? Дійсно, травень завжди був таким надзвичайно напруженим місяцем для школярів нашого міста. Я хотів би відзначити, що в цьому році є певні десь зміни. Уже 18 числа це буде останній день навчання для випускників шкіл міста і всієї України, а 26-го завершується навчання для учнів перших 10-х класів. 27 травня у всіх школах нашого міста відбудеться вже таке традиційне свято – свято останнього дзвоника. Якщо говорити про випускників шкіл, бо це свято чи цей місяць і останній дзвоник – це, як правило, найбільш хвилюючим є саме для випускників, для їхніх батьків, то в цьому році у нашому місті, в самих школах, в школах 1-3 ступеня, на жаль, випускних класів немає. В цьому році 630 випускників всього закінчує школи нашого міста. Але я думаю, що у всіх школах дуже цікаво прийде свято останнього дзвоника. І фактично учні випускних класів уже до 1 червня повинні завершити навчання, отримати атестат про середню освіту, а з 2 червня розпочинаються зовнішнє незалежне оцінювання, надзвичайно відповідальний момент для випускників шкіл, де буде вирішуватися їхня доля щодо вступу до вищих навчальних закладів. А скажіть, будь ласка, чи вже розроблено попередній сценарій усіх урочистостей, пов'язаних із завершенням навчального року? Чи кожна школа буде по-своєму проводити ці заходи? Знаєте, у нас в місті вже є досить гарні традиції, кожна школа має свою специфіку проведення свята останнього дзвоника. Я думаю, що вже такі сценарії готові, і ці свята відбудуться дуже урочисто, святково, як для учнів, так і для вчителів і батьків. 7 травня Івано-Франківці відзначали День міста. Ви були головою оргкомітету або начальником штабу щодо проведення усіх святкових заходів. Чи вдалося ці заходи сповна реалізувати? 7, 8 і 9, здається, травня. Так, тиждень, який минув, це був надзвичайно напружений для нас, але він був святковим для міста. День міста – це є традиційне таке свято. Цьому році ми намагалися підготувати дещо нові заходи, і було досить таки багато заходів. Ми вже бачимо фрагменти святкування. І я вважаю, що нам вдалося десь показати і гарні виступи художньої самодіяльності. Дуже цікавими були різноманітні заходи, спортивні заходи. Мер всіх пригостив тортом. Так, ми бачимо зараз відкриття Дня міста. Воно вже проводиться традиційно, воно починається урочистим маршем від пам'ятника Івана Яковича Франка. Я би десь відзначив, що в цьому році урочистій ході брали участь, крім, наприклад, учнів шкіл нашого міста, представників різних установ, організацій, але були духові оркестри. Духові оркестри не тільки з нашого міста, були духові оркестри у нас з Калуша, з Коломиї, з Бурштина. На жаль, погода трошки внесла свої певні корективи. В другій половині дня ми бачимо, спортсмени змагалися, це на Учинецьких горах. Так, це відбуваються спортивні змагання, спортивна програма теж була надзвичайно цікавою на ці 3 дні святкування Дня нашого міста. Красиві кадри. Усі розважальні концертні виступи дійсно були побудовані на виступах наших місцевих аматорів. А ви не мали наміру запрошувати, так би мовити, чужих артистів? Ви намагалися зекономити бюджетні кошти чи як? Знаєте, перед проведенням Дня міста до нас зверталося дуже багато різних керівників художніх колективів з Києва, з Львова, з інших міст, пропонували свої
послуги, виступи під час святкування Дня міста. Але наступна їхня пропозиція була – це вартість проведення цих, вартість цих концертів. В доларовому еквіваленті? Так, вони були досить таки, ну, дороговартісні, і ми десь вирішили в цьому році показати кращі колективи, які є в нашому місті. І в нас дійсно є дуже багато колективів художньої самодіяльності, є муніципальні колективи, є досить сильні шкільні колективи, дуже гарно, красиво виступали учні профтехосвіти нашого міста. І я думаю, що виступи наших колективів, і багато з них не поступалися навіть тим пропозиціям, колективам, які нам пропонували, щоб ми включили їх в програму святкування Дня міста. До речі, Африківське чи не єдине місто в Україні, яке має аж 7 муніципальних колективів. Причому визнаних вони виступають за кордоном, і в цьому бюджетному році їх теж міська влада активно підтримує. Так, ви знаєте, в нас є немало муніципальних колективів, але 7 із них якраз фінансуються з міського бюджету. Між іншим, ми недавно були у Прибалтці, в Латвії, і коли розказували про те, що ми маємо муніципальні колективи, і вони фінансуються з міського бюджету, вони були досить таки вражені, що ще міська влада фінансує муніципальні колективи. Ми плануємо і надалі десь підтримувати. Крім того, у нас є певні пропозиції, певне бачення десь щодо вдосконалення структури, мережі колективів художньої самодіяльності нашого міста. Я думаю, що на 2012 рік ми внесемо певні десь такі зміни в цю структуру, але ці муніципальні колективи, вони обов'язково будуть фінансуватися з міського бюджету, тому що вони повинні мати підтримку. Тільки маючи таку десь фінансову підтримку, вони мають і змогу досконалювати себе, розвиватися. Ну і варто зазначити, що для святкування Дня Івано-Франківська був притаманний високий раут. Івано-Франківців привітали 12 зарубіжних делегацій, стверджує наш кореспондент Світлана Колесникова. Івано-Франківцям торт, а гостям шампанське. У краєзнавчому музеї незвично святкова атмосфера. Тут звідусіль віє дипломатією. Представники різних європейських міст поздоровляють владу міста і діляться планами на майбутнє. Першим привітав Івано-Франківськ з днем народження посол Естонії. Дипломат прихрамує, каже, днями підкорював Карпати. Ні, це Карпати називається. І Карпати – це не для ног чоловіка равніни. Незважаючи на поважний вік, Івано-Франківськ залишається молодим містом, вважає Янхейн, і побажав благополуччя. А литовські побратими – процвітання. Слышала сьогодні, що у вас дуже амбітні плани. Желаю, щоб ці плани сповнились, і, як говориться, з цих планів пользувались всі ваші жителі вашого міста. Грузинські делегати теж завітали до Івано-Франківська, і не лише для того, аби привітати його мешканців. Мають також дипломатичну місію. Надію, що підписання нами в ході візита, соглашення о сотрудничестве будуть способствовать розширенню, укрепленню дружеских отношений між городом Івано-Франківськ і городом Рустав. Договір про майбутню співпрацю обидві сторони підписали. Якщо знайдуть спільну мову, за рік до плеяди побратимів Івано-Франківська долучиться південно-кавказьке місто Руставі. Спілкуються керівники наших структурних підрозділів. Освітяни, працівники культури, обмін дітьми, туристами. І це дуже важливо, коли люди, країни, міста пізнають один одного. Не обійшовся високий прийом без заморських подарунків. Картини, вази та інші презенти дарували закордонні гості. Натомість від міської влади отримали годинники, аби не їхати додому з пустими руками. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла для програми «Дієві особи». Михайло Йосифовичу, що стосується співпраці з зарубіжними містами-побратимами, то найбільш ефективно вона виглядає, власне, в гуманітарному секторі. Це культурний, туристичний і освітянський обмін. Чому? Знаєте, вже склалися гарні традиції такої тісної співпраці, особливо в галузі освіти. Я вже неодноразово казав, що на сьогоднішній день 80% шкіл міста Івано-Франківська має угоди про співпрацю з міжнародними партнерами. Найбільше в нас таких партнерів – це саме є у Польщі, але є ж партнери в інших містах. Є в Німеччині, де гарно співпрацює з такими школами, 5-та школа, є в Франції, та ж 11-та школа, є в Болгарії, є в інших містах. І ми бачимо
що така співпраця, вона надзвичайно потрібна. Ця співпраця, вона проводиться не тільки на рівні там дорослих, можна сказати, тобто керівників шкіл чи керівників міста, вона проводиться на рівні учнів, що є дуже важливо. У нас постійно відбувається обмін делегаціями учнівськими, значить, і школи вже працюють самостійно. Вже навіть, чесно кажучи, тільки ставлять до відома управління освіти чи керівництво міськвиконкому, що тоді-то відбудеться така-то зустріч і так далі. І серед тих, хто приїжджав до нас на святкування на День міста, ми бачимо якраз, наприклад, делегацію з Нової Сулі. Саме десь з цим містом у нас найтісніше співпраці. Є з інших міст, де дуже гарно поставлена співпраця саме, значить, освітянські колективи. Є співпраця вже із, наприклад, з колективами художньої самодіяльності окремими. Наприклад, була делегація з Латвії, з Єлгави. Зовсім недавно там теж побували наші... Так, і часто муніципальні колективи. Так, муніципальні колективи і так далі. Тобто, така співпраця, вона потрібна, вона дає можливість для більш десь досконалення будь-якої роботи. Тому, бачачи, що робиться у наших, наприклад, сусідів, наших колег зарубіжних, і ми обов'язково щось беремо це для себе, чи вони, наприклад, приїжджаючи до нас, вони теж завжди відзначають, що вони побачили, надзвичайно, чогось такого багато цікавого, що вони хотіли би запровадити десь у себе. Ну, я так розумію, що ви як гуманітарний віце-мер, в принципі, задоволені і стимулюєте, власне, шкільну дипломатію, школи, які десь мають економічне, чи культурне, чи освітянське співробітництво із школами зарубіжних міст-побратимів, так? Так, я перш за все це підтримую і задоволений від того, що нам вдалося так досягти десь в цьому плані таких успіхів, тому що я ще раз кажу, що воно вийшло на рівень уже співпраці між учнями, між педагогічними колективами, значить, між вчителями. Наприклад, учні вивчають мову. Так, учні вивчають мову, там йде можливість досконалювати знання мови. Там є можливість, наприклад, наші діти бувають чи в Польщі, чи в Німеччині. В нас, чи, наприклад, учні 5-ї школи їдуть в Німеччину. Вони мають можливість спілкуватися цією ж німецькою мовою, досконалювати цю мову. Причому в 5-й школі це вже багаторічна традиція? Так, це вже традиції і так далі. Такі ж гарні традиції, наприклад, є в цій ж 11-й школі, і співпраця з французькими школами, німецькими школами і так далі. Це дуже потрібно. Це дуже потрібно, і ми зараз хочемо, щоб десь вже виходити навіть на рівень, можливо, і дошкілля. Я не кажу, що возити маленьких дітей, але вихователів обов'язково вони десь повинні спілкуватися. Керівництво дошкільними закладами. Непогано почалася така співпраця між спортивними школами, між позашкільними закладами. Тому я вважаю, що це і дуже позитивними. Так, десь би потрібно більше уваги приділити на таку співпрацю, можливо, в галузі охорони здоров'я, значить, фізичної культури і спорту. Я думаю, що в цьому напрямку ми теж будемо працювати. Ми напередодні Дня Франківська в Центральній міській клінічній лікарні відкрили сучасний хірургічний кардіоцентр. З подробицями наш кореспондент Оксана Середюк. 22 мільйони гривень – така вартість нового сучасного ангіографа. Івано-Франківськ отримав його у подарунок як субвенцію з державного бюджету. Ангіограф дозволяє проводити обстеження кров'яних і лімфатичних судин, каже професор Нестор Середюк. Ангіографія – основа в діагностиці патології судин. Окрім того, відтепер в новому відділенні малоінвазивної хірургії проводитимуть стентування судин. Якщо судина забита, скажімо так, прямо тромбом, згустком крові, то є можливість тут же цю перешкоду усунути. Або шляхом роздування балончика відповідно в коронарній артерії, або шляхом встановлення стента. Стент – це є такий металічний каркас, який може бути з медикаментозним покриттям без нього, який не дає судині потім спастися. І те звуження практично буде ліквідовано. Щороку медики реєструють понад 1000 інфарктів міокарду. На 60% зросла захворюваність мешканців міста та області на серцево-судинну патологію, зазначає мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. З появою сучасних технологій ангіографія перестала бути лише діагностичним методом. Нині інтенсивно розвивається напрямок малоінвазивні рентгено-ендоваскулярні операції. Вони складають до 70% всіх операцій. Їх вартість в Івано-Франківську буде вдвічі менше, ніж в європейських країнах. На сьогоднішній день в Європі існують провідні клініки, кардіоцентри, зокрема це Німеччина, Австрія, Ізраїль, Прибалтика.
серйозні операції, в залежності від складності, діапазон коливається від 5 тисяч євро до 25 тисяч євро. Але це вже коли є повний цикл, як кажуть, лікування. І тому для того, щоб пролікуватися, зробити шунтування, скажімо, на другому етапі, потрібно їхати за кордон, а це гроші чималі. Я думаю, що мінімум 2-3 рази будуть дешевше ці послуги в нашому рідному місті Івано-Франківську. Наступним кроком в розвитку міської медицини буде проведення так званого методу шунтування – операції на серці. Щоправда, для цього треба закупити необхідний медапарат. Його вартість – до 2 мільйонів гривень. Ці гроші пообіцяла виділити обласна влада. Оксана Середюк, Андрій Шкварла для програми «Дієві особи». Михайло, я спочу, що стосується медичної галузі, наскільки послідовними є дії міської виконавчої влади щодо покращення медичного обслуговування, а я б сказав, модернізації усіх медико-профілактичних послуг, що їх надає міська чи муніципальна медицина? Знаєте, будь-які справи, будь-які галузі дуже важливо робити конкретні якісь кроки. Хай буде вони будуть, можливо, не такі часті ці кроки, але ці кроки повинні бути обов'язково. І одним із таких кроків в галузі охорони здоров'я нашого міста це було якраз відкриття цього кардіологічного відділення. Ми бачили, значить, в даному сюжеті про це дуже багато говорили, значить, писали. Є надзвичайно висока оцінка сьогодні відкриття цього відділення десь і керівництвом області, але основне ми знаємо, що це повинно працювати на людей. Мінздоров'я. Так, і Києва, і так далі. Але в першу чергу це повинно працювати на мешканців нашого міста, можливо, навіть області і так далі. Те, що зроблено, це визначають і кажуть, що це надзвичайно великий крок вперед. Ну, 1300 людей, наприклад, у 2010 році мали проблему з серцем в плані значить, інфаркту і так далі. Тобто 65% людей від всіх смертей, які сьогодні є, це є смерть, зв'язана із проблемами серцево-судинними патологіями і так далі. Тобто це є дуже і дуже важливо. Говорячи про медицину, про охорону здоров'я нашого міста, значить, ми десь виходячи із цих наших фінансових можливостей, в першу чергу, те, що ті, з тих коштів, які передбачені в бюджеті розвитку на 2011 рік, десь запланували провести ряд ремонтних робіт у наших установах охорони здоров'я. Я би хотів сьогодні віддати належне головному лікарю Центральної міської клінічної лікарні Тарасу Романовичу Масляку, який десь зумів досить таки гарно поставити роботу щодо залучення додаткових коштів на вдосконалення. Ефективно займається так, інвестиційною політикою. Інвестиційна політика, так, тут досить таки на гарному такому рівні. І я думаю, що в цьому році нам теж вдасться зробити досить таки немало для поліпшення, для покращення ситуації в охороні здоров'я. Кажучи про охорону здоров'я, сьогодні якраз Міжнародний день медичних сестер, Міжнародний день. Я би хотів десь привітати всіх наших працівників з цим святом і побажати їм, щоб дійсно вони десь допомагали нашим людям, щоб люди завжди відчували себе здоровими, щасливими. Михайло Йосифович, ви свідомі того, що розвиток такої галузі, як медицина, значною мірою залежить також і від міської ради, депутатського корпусу, профільної комісії. У цьому плані, наскільки тісними контакти ваші з депутатським корпусом щодо підтримки розвитку і не тільки медицини? Знаєте, сьогодні дуже важливо, щоб і виконавча влада, депутатський корпус наче працювали в одному напрямку. За оцей період, коли я працюю на даній посаді, значить, за період, коли оновився депутатський корпус, я хочу сказати, що в нас надзвичайно тісні такі робочі стосунки з депутатськими комісіями і охорони здоров'я, і освіти, культури і так далі. Є розуміння, є прагнення і депутатів, і керівників, значить, виконавчої служби, керівників установ змінити ситуацію, вдосконалити ситуацію. Іде просто пошук, як це краще зробити. Але є реальність, є певні проблеми, є певне фінансування. Тому йде пошук пріоритетів, як це зробити і так далі. Але я би відзначив десь таке гарне розуміння, гарну співпрацю з нашими депутатськими комісіями. У нас, наприклад, дуже часто бувають, і я особисто
з багатьма депутатами, які входять в комісію з охорони здоров'я. Ми відвідували разом і установи охорони здоров'я. Такі самі десь поїздки відбувалися і по установах освіти і так далі. Створення реабілітаційних центрів для дітей-інвалідів або відновлення дитячих садочків – це теж є результатом співпраці вашої і відповідних комісій, чи як? На цей рік десь одним із пріоритетних таких завдань, які ставить перед собою виконавча влада і депутатський корпус, це робота щодо вдосконалення мережі дошкільних закладів. І я думаю, що нам вдасться в цьому році вже і розпочати капітальний ремонт на Вовчинецьке 210, і вдасться розпочати будівництво дитячого садочка в мікрорайоні номер 4 в Пасічні на вулиці Хіміків, тролейбусній. Вчора відбулося засідання виконавчого комітету, де ми розглянули питання щодо реорганізації школи-садка номер 2, де буде дошкільний заклад. І ведеться досить таки гарними темпами сьогодні будівництво дошкільних закладів у селі Хриплин, у селі Вовчинцях. Ми плануємо вже в цьому році і виробити проектно-кошторисну документацію щодо будівництва дошкільних закладів і в інших наших селах. Тобто, я думаю, от у цей найближчі роки, найближчий період нам вдасться спільно і з депутатським корпусом десь значно покращити ситуацію в дошкіллі в тому плані, щоб збільшити кількість дошкільних закладів. Ми справжню феєрію металу та вогню бачили франківці на Майдані Шептицького. Тут відбувся вже традиційний фестиваль ковальського ремесла. Його таємниці пізнавала наш кореспондент Наталія Лозовик. Ярмарковий гамір та передзвін металу. Ковалі з різних куточків світу тимчасово перетворили Майдан Шептицького на кузню під відкритим небом. Вони розпалили вугіллям горна, озброїлися молотами та пліч-опліч кують залізо. Ковальське ремесло для Майкла – звична справа. За горном понад 27 років. Та щоразу створює нові шедеври. Я обожнюю пиво, тому роблю пивний гузол. Усе дуже просто. Не зупинятися на досягнутому і завжди бути у пошуку. Саме у цьому весь смак ковальської кухні. Жодних особливих секретів немає. Головне – дружня атмосфера. Як на мене, ковальство – це дружба. Тут не повинно бути ніяких секретів. Ця справа збирає людей з усього світу. Усі друзі, вони запитують, чи можу я чимось допомогти. І я допомагаю. Ковалі – відверті та щирі люди. Разом зі своїми колегами до горна стали Крістіна Лахзда із Скандинавії. Різноманітні прикраси, браслети, обручки та навіть скульптурні роботи. Усе панянця до снаги. Не лякає навіть не зовсім привабливий вигляд після важкої, зазвичай чоловічої роботи. Ти побачиш мене вечором, я буду такий, яка красива, як ви красиві. Не колувати можна навіть жінки, тому що це спосіб вираження. І для мене це не важливо, якщо це метал, або бумага, або краски. Унікальними є не лише шедеври, які створюють ковалі, а й місце їхньої праці. Ось ця козацька кузня реконструйована як у давнину. Лише дерево, мотузки та шкіра, а горно – із глини та піску. Повністю переносна, складується, хоч на конях перевозити, що страшно з ними. Глину поламалась, ти розліпив, готовий, змочив назад, зліпився, готово. У кожного своя кузня, секрети художньої ковки та особливий підхід до праці. Рецептом ковальського мистецтва умільці діляться залюбки. Та на святі металу можна не лише поспілкуватися із ковалями, а й пізнати їхні секрети власноруч, озброївшись молотом. Ось так разом ковалі створюють подарунки місту – символи єднання. Ми створюємо композицію, яка представляє зв'язок України і Франції. Для нас символ французів – гальський півень, а Івано-Франківська – яйце. Отож, півень з яйцем – єдине ціле. Це дивно звучить, але ми вирішили зробити саме такий вузол, який зв'язує ці дві країни. Усі декоративні оздоби доповнять символічну ювілейну арку. Це спільне творіння майстрів ковальського мистецтва з різних куточків світу прикрасить Івано-Франківськ на його 350-ту річницю. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла для програми «Дієві особи». Пане Михайле, чи має міська виконавча влада якісь гарні слова подяки всім, насамперед, позаштатним організаторам цього фестивалю, всіх святкових заходів, які були гарно вписані в цілісну програму святкування Дня Івано-Франківська? Скажімо, Сергій Полуботько, який вже 9 років поспіль організовує такий фестиваль, який вже має статус міжнародного.
Ви знаєте, плануючи проведення цьогорічного Дня міста, ми дійсно намагалися залучати не тільки працівників, там, керівників різних установ, які працюють в нашому місті, галузевих управлінь і так далі. А ми залучали багатьох тих, кому дійсно місто не байдуже, і вони щиро це робили. Якщо говорити про свято, без якого сьогодні важко собі вже уявити, наше святкування Дня міста, свято ковалів, це дійсно, я навіть, чесно кажучи, десь в цьому році більше так уник проведення цього свята. У мене відбулося декілька зустрічей. Кожному році якась родзинка. Так, у мене відбулося декілька зустрічей особисто, значить, з Сергієм Полуботько, і ми проводили, значить, різні наради, бо потрібно було і десь наша допомога. Але я був навіть вражений, що вони самостійно наскільки вирішують всі ці питання. І я їм надзвичайно вдячний за те, що вони взяли на себе. Сьогодні прибуло до міста Франківська майже 200 ковалів з різних країн. Вони взяли на себе все їхнє перебування, програму. А те, що вони працювали над виготовленням такої цікавої арки, яку ми побачимо на ювілейному вже святкуванні, ми бачимо все те, що вони зробили за попередні рази, воно має таку велику, гарну естетичну цінність. Воно дуже подобається нашим мешканцям, і воно стає окрасою нашого міста. Тому я би хотів подякувати не тільки, значить, Сергію Полуботько, але й всім тим, хто дійсно був небайдужим, хто не казав, а от за це мені треба заплатити скільки-то, а просто хотів зробити якусь свою частинку радості, щастя для тих мешканців, для тих гостей, які були у нас на святкуванні Дня міста. Михайло Йосифович, що мені залишається подякувати, що завітали до нашої телестудії з своїми враженнями від святкування Дня Франківська. Сьогодні ділився голова оргкомітету, гуманітарний віце-мер Михайло Верес. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі. До побачення.